Вітаю, козача, ти на каналі Гетьмана. Сьогоднішня тема відео, як на мене, має бути не лише цікавою, але й корисною для багатьох людей. Адже кожна людина, в якої є ПК або ноутбук, 100% має таку деталь, як оперативна пам'ять. І так, сьогодні мова піде саме про неї. Я не буду розмусолювати тему з подорожанням цін в 5 і більше разів, бо який в цьому взагалі сенс, якщо про це і так чути з кожного кутку, і кожен блогер світу вже 1000 разів розповів про цю саму кризу. Я, в свою чергу, в цьому відео хотів би зосередити увагу на тому, що чимало людей, купуючи оперативку, навіть не здогадуються, що заявлена частота, на яку вони начебто розраховують, насправді не вмикається сама по собі. І для того, щоб ця сама заявлена частота запрацювала, треба провести декілька нескладних операцій. Тому те, що обіцяє виробник, це зазвичай швидкість, якої можна досягнути лише після активації XMP профілю в BIOS. Тому спробую на пальцях пояснити, на що впливає частота пам'яті, що таке таймінги і як кожен з вас може розігнати свою пам'ять. Після чого проведемо наглядні тести, де перевіримо, чи реально частота впливає на FPS та стабільність гри. І так я знаю, що будуть люди, які скажуть, що це і так всім відомо, і ця інфа взагалі нікому не потрібна. Але на своєму досвіді скажу, що це не так. Дійсно, багато людей не до кінця розібрались у темі розгону і не використовують реальні потужності свого заліза, за яке тим паче заплачено додаткові гроші. Отже, тактова частота – це, так би мовити, швидкість, з якої модуль пам'яті виконує цикли читання та запису. І думаю, не треба пояснювати, що чим вища швидкість, тим більше циклів за секунду виконується сама пам'ять. Ну, наприклад, модуль DDR4 пам'яті зі швидкістю 3200 виконує 3,2 мільярди циклів на секунду. А якщо розглянути мій комплект, який у стоці видає швидкість 4800, а при розгоні частота досягає 6000 МГц. І відповідно вже буде оброблюватись 6 мільярдів циклів за секунду. Тобто різниця доволі суттєва. А якщо гаманець взагалі на вас ніяк не тисне, то можна знайти комплекти до 9, можливо, навіть 10 тисяч МГц. Не знаю, на що так багато, і, мабуть, в цьому вже немає якогось особливого сенсу. Але не варто також і забувати, що для роботи на такій частоті потрібна відповідна материнська плата та процесор. При спробі виставити занадто високі значення частоти, система може просто не пройти перевірку ПОС. Ладно, насправді нічого серйозного не станеться, просто при невдалій спробі юзера закинув BIOS для скидування налаштувань. Отже, з частотою більш-менш розібрались, тому тепер спробую швиденько пояснити, що таке таймінги. Що ж таке таймінги? По суті, вони відповідають за швидкість передачі даних. Тобто скільки часу пам'яті потрібно подумати перед тим, як почати передачу інформації. І головне правило тут таке. Чим нижче цифри, тим швидше пам'ять реагує на запити. Але зачекайте, якщо ви все ще сидите на DDR4 пам'яті, і після цього відео вирішили, що час оновлюватись на DDR5, у якої дійсно можуть бути деякі переваги по частотам, то я би вам порадив трошки притримати свій потужнометр і з холодною головою подивитись на ціни і подумати ще декілька разів. Співвідношення ціни та якості, або якщо хочете ціни та FPS, просто абсурдне. Розсудіть самі. Комплект, який я купував навесні 25-го року за 100 з гаком євро, зараз коштує всі 500. Взагалі-то за такі гроші можна придбати доволі непогану відеокарту. Тож в нинішній ситуації, коли корпорації вступають у гру і відбирають у нас із вами, звичайних користувачів, компоненти по типу оперативки, то варто, мабуть, трошки зачекати. Ми тут просто безсильні, на превеликий жаль. Ти бачиш, що приріст продуктивності не такий то й великий. У великих AAA-тайтлах різниця буде мінімальною. Водночас, якщо ви любитель пограти в ігри, де найбільше навантаження припадає саме на процесор, в такому випадку ти... Син фермера. Вибачаюсь, не втримався. Тоді різниця буде, звісно, більшою. Та все ж вона не варта тих грошей, що за неї просять. Принаймні поки що. В нинішніх реаліях розумніше буде переконатись, що ви використовуєте свою поточну частоту та таймінги якомога ефективніше.
Навіть якщо у вас DDR4 пам'ять на 3200 МГц, то розігнавши її до 3600, ви вже отримаєте кращу продуктивність. Ну що, перед розгоном потрібно для початку перевірити, яка частота стоїть прямо зараз. Найпростіший спосіб це зробити – це зайти в налаштування, система, про систему, і зверху можна побачити активну частоту. Або це можна зробити також через будь-яку утиліту. Наприклад, AIDA 64 досі чудовий вибір. Тепер нашою ціллю буде з'ясувати, яка максимальна частота підтримує саме ваша оперативна пам'ять. І зазвичай це вказується на коробці, але я розумію, що коробка, можливо, вже давно спочиває невідомо де. В такому разі запускаємо програму CPU-Z, вкладинка SPD, і тут ми бачимо, яка частота у нас можлива при розгоні. Трохи подумавши і проаналізувавши отримані дані, дізнаємось, що значення не співпадають. А це означає лише одне. Оперативка досі працює в, так би мовити, безпечному режимі. Тому пропоную трошечки спростити життя нашому комп'ютеру і розігнати частоту оперативки. Для початку заходимо в BIOS. Для тих, хто не знає, як зайти в BIOS, коротенький гайдик. Спочатку вимикаємо комп'ютер, після чого знов запускаємо і при завантаженні спамимо по кнопці Delete або F2. Якщо у вас материнка не від Asus, то клавіші можуть бути іншими. От нарешті ми дібрались з головного екрану BIOS, де знаходяться профілі XMP. Або ж якщо у вас Ryzen, то профілі Expo. Для того, щоб змінити профіль, потрібно перейти в просунутий режим, після чого перемикнутись на вкладку AI Tweaked. Всього цих профілів 3 штуки – XMP1, 2 та Tweaked. XMP1 вважається найбільш стабільним, і зі старту він розганяє швидкість пам'яті і зменшує первинні таймінги. В свою чергу XMP2 – це ще більш агресивна версія, яка оптимізує ще додаткові таймінги. І, як не важко здогадатись, XMP Tweaked, в свою чергу, вважається найбільш агресивним, витискаючи з заліза максимум потужності. Думаю, ви помітили, що XMP профіль майже не потребує ніяких зусиль і знань від користувача. Все максимально просто. Пропоную нарешті перейти до тестів і почнемо цей розділ з кіберпанку, звісно що. Порівнювати будемо на однакових налаштуваннях. Тобто викручуємо графіку на максимум, виставляємо DLSS Quality і вимикаємо генерацію кадрів. Використовувати її ми в цьому відео не будемо, бо наша ціль наразі з'ясувати саме справжній FPS і справжні можливості при розгоні пам'яті. Ну що, зліва направо розрахуйсь, наочний приклад для порівняння частот. Бачимо, що звичайний FPS у базової частоти нехай зовсім трошки, але все ж поступається розігнаній пам'яті. Так, різниця в пару-трійку кадрів, але вона є. А от різниця між 5400 та 6000 буквально на рівні похибки. Але не забуваємо, що при зміні частоти оперативки більше FPS буде помітно саме в процесорозалежних іграх, а Кіберпанк та подібні навантажують в основному саме відеокарту. А от що ми в змозі побачити і відчути у Кіберпанку, так це приріст мінімальних значень Low 1% та Low 0,1%. Для тих, хто не знає, що це за показники, поясню. Один Low FPS бере 1% найгірших кадрів, які згенерував комп'ютер, після чого рахується середнє значення і видається нам. Відповідно, 0,1% Low – це те саме, тільки він показує ще більш проблемні кадри. Іншими словами, це ті самі підторможування або фрізи. Як ми вже побачили, середній FPS наче не сильно то змінився, але загальна стабільність та сприйняття гри значно покращились, бо при стоковій частоті 0,1 Low просідає до 26-30 кадрів, а в розгоні отримаємо залізобетонні 40+, і це відчувається насправді. Тому так, не дивіться лише на FPS. Також враховуйте і інші фактори, які надають можливість побачити реальну картину. Поглянемо тепер на Red Dead Redemption. Налаштування без змін, все на ультра в 2К з DLSS на якості. Результат чимось схожий на Кіберпанк, скажу я вам. Середній FPS зазвичай вищий на розігнаній пам'яті. Додаткові 5-10 FPS зайвими не будуть. І плюсом по Low FPS отримаємо реально менше просадок. Хоч, звісно, тут присутня деяка похибка, та отримати приріст на 5-10% просто на рівному місці завдяки налаштуванню пам'яті. Як на мене, це доволі приємний бонус.
В останній грі на сьогодні, The Last of Us, нічого нового ми не побачимо. Отримуємо в середньому більше на 5, 7, можливо 10 кадрів, ніж стокова частота. Low FPS також зазвичай краще в розгоні, що не дивно. Також помітив цікавий нюанс, що в RDR 2, що в Last of Us, частота 5400 МГц нерідко показує себе краще не лише за базові 4800, а навіть за 6000 МГц. Мабуть, цьому є якесь своє логічне пояснення, якісь специфічні налаштування таймінгів у BIOS, але я в це не влазив, тому не знаю, чому так. Отже, лише однією доволі таки простою дією, увімкненням XMP профілю, ми отримаємо безкоштовний приріст як в іграх, так і в робочих задачах. Так, нехай це невеличкі 5-10%. Але якщо ви вже заплатили за своє залізо, то чому б не використовувати його на повну потужність, як це було задумано виробником? Підвищуючи частоту пам'яті, ми даємо процесору можливість швидше обмінюватись даними, що безпосередньо впливає на плавність геймплею. Це допомагає мінімізувати мікрофрези та підтягнути 1,01% лоу, які ми бачили в тестах. В цьому відео я наочно показав результати, тож якщо ваша пам'ять має потенціал для розгону, то не бачу жодних причин цим не скористатись. На цьому у мене все. Обов'язково ставте свої вподобайки, якщо відео вам сподобалось і було для вас корисним. Також, якщо є бажання, можете оформити підписочку. Самі знаєте, український YouTube потрібно піднімати, тому кожна ваша взаємодія з україномовними каналами дійсно має сенс. А ще не цурайтесь і пишіть у коментарях свої думки. Можете розказати, що у вас за оперативка і частота, і взагалі все можете туди писати, я обов'язково відповім. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.